Оце, що він сьогодні заявив, називається ефект Понтія Пілата. Він умив руки. Оце те, що він зробив. Він переклав відповідальність, як Понтій Пілат, на парламент. І сказав, ви от підготуйте, а я підпишу. А що заважає тому ж самому президенту, якщо він такий пильний євроінтегратив? Дати доручення своєму апарату, адміністрації президента, підготувати цей законопроект і внести в парламент і сказати, бачите, вони не можуть, а я зміг. Я такий сильний, я такий могутній, я такий великий і розумний. Гуманний. Гуманіст. Гуманіст. І я подав, і я зробив це. І всі б плескали, рейтинг би ріс і тому подібне. Не хоче він цього робити. І натомість, що він хоче? Перекласти відповідальність, якщо не буде підписана угода про асоціацію, на парламент, на опозицію, навіть не тільки на опозицію, навіть на більшість в парламенті.